Велике розширене засідання з приводу заходів двох найближчих тижнів в рамках проєкту «Мала культурна столиця» було проведено у цей понеділок у виконкомі. На початку обговорили деталі проведення двох концертів на 17 та 18 вересня в рамках арт-резиденції. Ми на 17 зробили ще теж такий великий концерт. Концерт славутицьких молодіжних гуртів, концерт колективів з міста Чернігові, в частності це буде джазовий колектив. І такий колектив новий для нас, але цікавий. З міста Ірпінь, який нам запропонували наші партнери. І це буде теж такий великий концерт на центральній площі міста в форматі «Живий звук». Досить цікавим буде і вечір 18 вересня, правда? За прогнозами синоптики, в цей день може бути дощ. Будемо сподіватися, що прогноз не збудеться. 18 суботу на цій сцені буде грати симфонічний оркестр. Це буде двогодинний великий концерт на центральній площі. Ми плануємо туди поставити стільчики, які в нас є, зробити максимально таку комфортну зону відпочинку для славучан, щоб вони отримали задоволення від спілкування з цим оркестром. Оркестр дуже відомий, Чернігівський філармонійний центр, оркестр філармонія під керівництвом Миколи Сукача. І вони дають нам програму «Музика, кіно». Вони в нас часто бувають у місті, ми не дуже часто збираємо повні аншлаги з їх участю, то ми вирішили їх запросити, і вони погодилися, і це буде 18-го. Основним доповідачем за програмою проведення 28-го фестивалю «Зося» виступила директорка ДДТ Ніна Єрьоміна. Всі ці роки було найбільше 58, а зараз 65, і це ще тиждень попереду. Найбільше, як завжди, це фото 26 і відео рекорд на 18. А трошечки менше друковані ЗМІ 6, медіапроект 3, блогосфера нова номінація 5 і демократія 7. На сьогоднішній день ось така. Щодо географії фестивалю, то до нас приїдуть 5 країн. Це Україна, звичайно, Білорусія, Литва, Грузія і Польща. Це люди, які планують до нас доїхати, долетіти. Розуміємо, що дуже багато друзів іноземних наших партнерів, вони не можуть долучитися до нас, і тому онлайн для них тільки іноземні. А вся Україна буде проводити в реально з нами фестиваль «Золота осінь Славутича». От серед творчих колективів до нас долучиться такі, як «Фламінго», хореографічний колектив, народний хореографічний колектив із Київського палацу дітей та юнацтва. Потім «Барвінок», народний ансамбль народного танцю, ми його дуже чудово знаємо. Це грузинський колектив хореографічний «G-Folk» і дебют «Театр танцю» із міста Кривого Рогу. Ось такі творчі колективи. Планується, що всього буде близько 300 учасників фестивалю. Що стосується концертної програми, то ми вже розповідали про неї минулого тижня. Можливе і доповнення. Слідкуйте за рекламою на нашому телеканалі. Крім того, звертаємо вашу увагу, що починаючи з четверга, 16 вересня, на нашому каналі телепроект «Ретроспектива Зосі».